Вже третій рік поспіль неурядова організація «Сучасний формат» публічно звітує про свою роботу. На захід запросили громадськість, представників влади та бізнесу. Принцип підзвітності, прозорості і публічності є одним із ключових в діяльності будь-якої організації громадянського суспільства. Організація «Сучасний формат» має вже 13 років, і ми є хабом, який розвиває інші організації громадянського суспільства на Житомирщині. Тобто ми фактично взяли на себе зобов'язання бути прикладом, і такого прикладу ми намагаємося дотримуватись. В минулому році «Сучасний формат» працювала здебільшого в екологічному напрямку, зокрема підготували захід «Червоне екофест», аби звернути увагу людей на правильне сортування відходів. Захід був спрямований на підвищення свідомості взагалі жителів громад в необхідності сортування відходів, оскільки це ключовою наразі такою задачею, бо ми бачимо, наскільки проблема екології є такою кричущою наразі. І захід ми проводили в селі Червоне, в селищі. Планували, що буде десь людей 300, але на захід з'їхалось понад 2500 людей. Цей захід був більш ніж очікуваним. Дійсно, була дуже велика кількість людей, і не тільки з об'єднаної територіальної громади, з Житомирської області, а навіть із України і навіть за кордону. Тому захід був такий дуже грандіозний, проведений в цікавому форматі. Там були і квести, і були такі, знаєте, дитячі ігри, які в ігровій формі вони давали можливість дітям зрозуміти, що екологія на сьогоднішній день займає одне з найвищих місць. Неурядова організація «Сучасний формат» має 4 стратегічні цілі, в рамках яких діють. Це підтримка інших неурядових організацій, розвиток бізнесу, адвокація та екологія. В минулому році Житомирська міська ОТГ, наприклад, отримала статут громади, і наша організація також була дотична до того, щоб статут в Житомирі нарешті з'явився. Міська рада давно співпрацює з громадською організацією «Сучасний формат». Остання наша така масштабна співпраця завершилась затвердженням статуту Житомирської об'єднаної територіальної громади. За сприянням, допомогою так само були надані фахові консультації. Ми пройшли довгу дорогу, і нарешті наша громада має свій статут. Зараз теж працюємо по проєкту громадської безпеки, теж вже створена робоча група і маємо надію отримати гарні результати саме для наших мешканців. Наскільки важлива ця справа? Місто не може розвиватися взагалі без громадянського суспільства, і воно має формуватися професійно задля розвитку міста. Тому що і громадські організації, і місто, ми маємо всі єдині цілі – це гармонічний розвиток нашого міста. У планах сучасного формату безліч ідей та вже розпочатих міжрегіональних проєктів. Розпочали проєкт з програмою ООН з відновлення і розбудови миру, який спрямований на соціальну згуртованість та громадську безпеку. Цей проєкт ми здійснюємо в 7 громадах Житомирської області. І в рамках цього проєкту, до речі, і Житомирська міська об'єднана територіальна громада задіяна. І дякуючи цьому проєкту є змога залучити ресурси на посилення громадської безпеки і соціальної згуртованості, в тому числі у нас в Житомирі. Готові допомагати і представникам бізнесу в залученні грантових коштів, громадським організаціям в розробці стратегічних планів, і в залученні ресурсів також. Тобто ми такі як сервісний центр, можна сказати, хаб, тому відкриті до співпраці. Валентина Дорош, Всеволод Мірошниченко, телеканал СК1.